Дякую, шановна пані головуюча, шановні колеги народні депутати. Перш за все, хочу подякувати керівництву Верховної Ради Андрію Парубію і всім колегам за те, що завтра нарешті ми маємо повноцінний день промислового розвитку, на якому будуть дуже важливі законопроекти. Принагідно закликаю вас підтримати їх на захист українських експортерів, про збереження українських лісів, криміналізація контрабанди лісу-кругляка, пакет, пов'язаний з технічними регламентами і стандартизацією. Окрім цього, прошу підняти в прохідну частину законопроект 2216А про технологічні парки, який вже понад півтора роки готовий до розгляду, урядовий, прошу його пріоритизувати. Крім цього, на четвер стоїть в непрохідній частині 7205 про державну космічну програму, також прошу поставити його в прохідну частину. Крім того, звертаюся до керівництва Верховної Ради і до колег профільних керівників комітетів з тим, щоб ми на наступний сесійний тиждень запланували ще декілька стратегічних промислових законопроєктів. Це індустріальні парки, які прийняті в першому читанні і визначені не тільки парламентом, а і прем'єр-міністром України як один з пріоритетів. Це законопроєкт «Купуй українське, плати українцям», який теж вже майже підготовлений до другого читання. Це законопроєкт 6671, який вже погоджений профільний комітетом, про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Прийняття цього промислового пакету реформ забезпечить зміну економічної траєкторії країни і вихід на повноцінне зростання, що дозволить збільшити зарплати в країні, пенсії без відповідного зростання інфляції. Крім того, я звертаюся до представника уряду Олександра Сергійовича Саєнка. Пане міністре, хочу поінформувати вас. Прошу дати можливість завершити. 30 секунд, будь ласка, завершуйте. Андрій Сергійович, інформую вас, що минулого тижня в цьому залі був проведений парламентський круглий стіл, на якому були присутні керівництво кількох комітетів парламенту, члени низки комітетів, виробники, промисловці, експерти. Була прийнята резолюція звернення до прем'єр-міністра України щодо стану реалізації промислової політики по кадрових питаннях, також з вимогою забезпечити формування генеральних директив уряду щодо унеможливлення критики законів України в промисловій сфері. Дякуємо.